It's a pleasure to be here with you, gentlemen. Дуже приємно тут знаходитися зараз серед вас. I'm presuming you're all Knights of Columbus members? Я так розумію, що ви є всі рицарями Колумба цієї організації. Yes? Tak? Yeah, tak. Yeah. No? Well, Knights of Columbus is an organization that started very close to where I live in the United States. І, власне, ця організація «Лицарі Колумба», вона була започаткована недалеко від того місця, де я зараз живу, в Сполучених Штатах. It's the largest organization for Catholic men in the whole world. І це найбільша організація для чоловіків-католиків в цілому світі. But I'm not a member of it. Але я не є членом цієї організації. But I admire the men that belong to it. Я захоплююся чоловіками, які до цієї організації належать. And I have been asked by Cardinal Dziwisz in Poland. I was asked by Cardinal Dziwisz in Poland to start a men's ministry. Мене, власне, запросили провадити цю лекцію, яка стосується служіння чоловіків в церкві. So I'm actually the head of the Men of St. Joseph International. Я є головою організації Святого Йосифа на світовому рівні. But I'm not in competition with Knights of Columbus. Most of the men in my parish belong to both Knights of Columbus and the Men of St. Joseph. І на моїй парафії існують, власне, дві організації. Організація Святого Йосифа і, власне, лицарі Колумбуса, і парафіяни мої належать до обох цих організацій. So I'll introduce myself because I've never been here before. Зараз я коротко себе представлю, тому що я тут ніколи не був. I'm married for 52 years. Я одружений вже 52 роки. I have 3 children. Маю 3 дітей. 13 grandchildren. 13 внуків. And 1 great-grandson. It's easy to have grandchildren. Дуже легко мати правнуків. And they're a lot more fun. І з ними набагато приємніше проводити час. And I've been working for Renewal Ministries, who sends me on mission work around the world. І я так само працюю на те, щоб поширювати, власне, це служіння серед чоловіків по всьому світу. So I minister to any Christian, but mostly Catholic. І, власне, це моє служіння, воно скероване насамперед до чоловіків-католиків. I've actually been coming to the Ukraine for about 18 years every year. Я, власне, до України вже приїжджаю щороку впродовж 18 років. Because I'm familiar with the Knights of Columbus. Саме через те, що я знайомий з лицарями Колумба. In the United States, most of the work they do is very good charitable work for the church. В Сполучених Штатах лицарі Колумба, вони в основному займаються такою благодійною діяльністю. They raise lots of money to help the church. Вони збирають багато грошей для того, щоб допомагати церкві. They do lots of good work to fix the church the building itself. І вони так само збирають багато коштів для того, щоб ремонтувати церкви. They also serve the poor very well in the United States. І дуже багато, власне, дбають про бідних. But in the Men of St. Joseph, we are just for the spirituality of man. Але ця організація Святого Йосифа, про яку я казав, вона в основному зосереджена на духовності для чоловіків. And tonight I want to talk to you about being spiritual men. І сьогодні я, власне, хочу говорити про те, як чоловікам бути духовними. Because the Knights of Columbus not just don't do good works, they're also people trying to get to heaven. Адже лицарі Колумба, вони не тільки націлені на те, щоб робити благодійні справи, але так само для того, щоб привести людей до Бога, до неба. We are all called to be disciples of Jesus Christ. І ми всі покликані бути учнями Ісуса Христа. Salvation is free. Спасіння є безкоштовним. But discipleship will cost you everything. Але бути учнями Христа, воно вимагатиме від вас дуже багато. Salvation comes in a moment. Спасіння прийде в один момент. But discipleship takes a whole lifetime. Але, власне, бути учнями Христа забирає, власне, людині все життя. Salvation is something that God will do for you. Спасіння – це те, що Бог дасть вам. But discipleship is something we do with God. А учнівство – це є те, що ми робимо спільно з Богом. Many Christian churches will have you make a decision for Jesus Christ. І багато церков, власне, закликають вас зробити вибір на користь Ісуса Христа. But just making a one-time decision is not enough. Але
просто прийняти якесь одне рішення в один момент цього недостатньо. We need to make a commitment to be discipled for the rest of our lives. Потрібно взяти на себе зобов'язання бути учнями Христа впродовж цілого життя. Jesus is not a salesman trying to talk us into doing something. Ісус Христос – це не є якийсь торговець, який нас намагається вмовити щось зробити. I wanted to read from Luke 14. І зараз я хочу прочитати уривок з Євангелія від Луки, глава 14. Verses 25 to 35. Вірші з 25 по 35. Shall I read it? Yes, just read it. Shall I check? No, You 25. will read. No, I won't read it. You read it. Jesus talks about discipleship in a very strong. Actually, You read it first. Actually, I'm not sure it's the same. Luke 14, 25? Yeah. Do you have the text? No, you don't. Not with me. So it's about if you love your father and mother more than me. Yes. Yeah, that's it. That's good. Добре, отже, уривок з Луки 25-35. Як же йшла з ним велика сила народу, він обернувся до них і мовив: коли хто приходить до мене і не знелюбить свого батька і матір, жінку, дітей, братів, сестер, та ще й своє життя, не може бути моїм учнем. Хто не несе Христа свого, не йде слідом за мною, не може бути моїм учнем. Хто б з вас, коли захоче будувати башту, не сяде перше і не обрахує видатків, чи має чим скінчити, щоб часом, як поставить підвалину, та не зможе скінчити, усі, що бачитимуть те, не почали сміятися з нього, кажучи: цей чоловік узявся будувати та не міг закінчити. Або який цар, ідучи війною на іншого царя, не сяде перше та не роздумає, чи може з 10 000 стати проти того, хто йде з 20 000 на нього. Коли ж не може, як той ще далеко, шле посольство і просить миру. Так і кожний з вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. Сіль – річ добра, але коли сіль звітріє, чим її приправити? Ні в землю, ні на гній вона більше не придатна. Її геть викидають. Хто має вуха слухати, хай слухає. See, Jesus talks about discipleship in very strong language. І, власне, Христос говорить про учнівство такими дуже сильними фразами. He's very honest of what it takes to be a disciple. І він чітко і виразно говорить, що означає бути добрим учнем. A disciple worships Jesus, he serves Jesus. Учень – це той, хто служить Ісусові і виконує Його завдання. He follows Jesus, he obeys Jesus, and he believes in Jesus. Той, хто йде слідом за Христом, хто Його слухає і хто Йому вірить. But he doesn't just believe in Jesus, he lives his life because he believes in Jesus. Але учень не просто вірить в Христа, він живе своє життя так, тому що він вірить в Ісуса Христа. So Jesus is going to ask you, do you want to be my disciple? Ісус хоче вас запитати, чи ви збираєтеся стати моїми учнями? And he's going to say the same thing to us over and over again. І він збирається вас запитувати це знову і знову. He's going to continue pounding that nail. І він хоче, власне, отримати від вас відповідь. And here's what the nail is. І він, власне, в цих своїх питаннях йде до кінця. He tells us, do not quit. Він просить нас не відходити, не залишати. Absolutely, do not quit. Не відходьте. Most people say, oh, if it gets really hard, I got to quit. Багато людей кажуть, коли настають якісь складні моменти, я тоді це все залишаю. If it's really hard, it must not be God's will. I don't want to do this anymore. Часто можуть люди казати, якщо це так тяжко, то це, напевно, не є Божа воля, я більше того не буду робити. People quit on God, they quit on their marriages, they quit on their children. Люди часто відходять від Божої волі, відходять від подружжя, відходять від дітей. Most men continually look for the path of least resistance. Більшість людей намагаються в своєму житті йти шляхом найменшого опору. It's hard, so I need to look for another path. Якщо стає складно, тоді люди починають шукати інший шлях. And everything that matters in life is hard. Але більшість речей в нашому житті є складними. Everything that matters is costly.
Більшість речей, які насправді мають значення, вони нам багато вартують. And everything that matters will hurt. І ті речі, які дійсно є важливими, вони будуть завдавати болю. And Jesus says, don't quit. А Ісус нас просить не відходити. He spoke about it in Luke 14. І саме про це він говорить в цьому уривку з Євангелія від Луки 14. Now, no one teaches about love more than Jesus did. Ніхто не навчає про любов більше, ніж Ісус. No one demonstrated love more than Jesus. І ніхто краще не показав, що таке любов, ніж Ісус. But in that passage, he uses the word hate. Але в цьому уривку він використовує слово ненависть. Jesus tells us, in order to be devoted to Jesus, we must hate our mothers and fathers. Він каже, що для того, щоб бути вірними Ісусові, потрібно зненавидіти своїх батьків і братів, сестер. Hate our brothers and sisters, our own children, and even our own lives. Зненавидіти, власне, навіть своїх дітей і навіть своє власне життя. So what in the world is Jesus talking about? What is he talking about, Jesus? І, власне, що це все означає? What Jesus is saying І те, що каже Ісус, означає таке. is our relationship with Jesus needs to be in an entirely different category. Наші відносини з Ісусом мають будуватися в цілком інших категоріях. It's far above any relationship we have in the whole world. Це зовсім інші відносини, ніж ті, які ми маємо в світі з іншими людьми. Jesus is worth having our full alliance and devotion. Ісус вартує того, щоб ми повністю підкорялися Його волі і були вірними Йому. No one in our life can be as significant as Jesus is. No one. І ніхто в нашому житті не може бути настільки важливим, як Ісус. One commentary says what it means to hate our relatives. І в одному коментарі сказано, що означає ненавидіти своїх рідних. It means to love them less than we love Jesus. А це означає любити їх менше, ніж ми любимо Ісуса. Now don't go home and tell your wives you love her less than you love God. Очевидно, вдома ви не маєте там казати своїй дружині, що ви любите її менше, ніж ви любите Бога. Because you'll all be back here sleeping here tonight. We don't want Тому that. що наступної ночі ви будете спати тут. But in our hearts we need to be totally dedicated to Jesus. Але в своєму серці ми мусимо бути повністю відданими Ісусу. Being a disciple of Jesus means that he's our first love. Бути учнями Христовими означає, що Він є, власне, першою нашою любов'ю. And behind this is our family and everyone else in the world. І, власне, за ним іде наша родина і все інше в нашому житті. But there's no dichotomy between loving God and loving our wife. Але між любов'ю до Бога і любов'ю до дружини немає якоїсь дихотомії, якогось там. The more we love God, the more we're able to love our wives. Чим більше ми любимо Бога, тим більше ми здатні любити свою дружину. The more we love our wives, the more we're able to love God. Чим більше ми любимо свою дружину, тим більше ми здатні любити Бога. But every concern in our life is second to our concern with God. Але будь-які турботи, будь-які справи цього світу не є такими важливими, як відносини з Богом. Jesus is using language that comes from the Old Testament. Ісус Христос використовує мову зі Старого Завіту. There were two brothers in the Old Testament, Jacob and Esau. І в Старому Завіті було двоє братів, Яків і Ісав. And in Romans 9, God reveals to us something. І в Римлян 9 Бог нам дещо відкриває. He says, Jacob I loved, Esau I hated. Він каже, що Якова я любив, а Ісава я ненавидів. Now he chose to work through Jacob instead of Esau. І тому він обрав Якова, щоб через нього, власне, через нього проявляти свою любов, а не Ісава. He put Esau above Jacob and he was the older brother. He put Jacob above Esau, which was the older brother. Тобто він поставив, власне, Якова на перше місце, хоча Ісав був старшим братом. So he loved both of them. He didn't really hate Esau. Насправді він любив обох з них. Тобто він не ненавидів Ісава. If you read the Old Testament about these brothers, Коли ви читаєте, власне, цю історію зі Старого Завіту про цих двох братів, you find that Esau was very blessed by God also.
ви побачите, що Ісав так само був дуже благословенний Богом. He had great wealth, he had many wives, he had many good things in his life. Він мав велике багатство, він мав багато жінок і мав дуже багато хороших речей в своєму житті. So what is Jesus talking about here? Але про що тоді Ісус говорить тут? Because the Bible tells us we need to honor our mother and father, not hate them. Адже Біблія нам каже, що ми маємо шанувати батька і матір, а не ненавидіти їх. Then in the book of Ephesians says, husbands love your wives, not hate her. In the book of Ephesians. New Testament. Власне, в книзі в посланні до Ефесян сказано, любіть своїх дружин. In the book of Titus, it tells us wives need to love the husbands. Titus. That's a New Testament. Titus, okay. А в посланні до Тита сказано, що дружина має любити своїх чоловіків. But Jesus is saying the devotion to him is in an altogether different place, a different category. Але Ісус говорить, що власне любов до нього це є відносини зовсім іншого виміру і зовсім інших категоріях. But because we live as devoted to Jesus, але через те, що ми живемо в відданості Ісусові, we need to expect that we're going to get relational pressures on us. Ми маємо очікувати того, що в відносинах з іншими людьми в нас будуть виникати певні напруження. Sometimes our family will pressure us so much that we want to give up and quit. Дуже часто наші родини можуть на нас тиснути так сильно, що ми захочемо просто відійти. Some of us live with our parents, and our parents say, "Do you have to go to church all the time?" Іноді ми можемо жити з батьками, і вони можуть нам казати, невже тобі дійсно так часто треба ходити в церкву? Or if your wife isn't involved in the church as much as you, she may be complaining about all the time you spend in church. Або якщо, наприклад, ваша дружина не так задіяна в якихось церковних спільнотах, то вона може постійно вам казати, для чого ви стільки часу проводите в цій церкві. And we need to be strong enough when we go to Christmas parties with our families. І так само нам треба бути сильними, коли ми йдемо на якісь різдвяні вечірки з нашою родиною. And they all complain that we spend so much time in church, we don't have any time for our families now. І часто родини наші можуть нарікати на те, що ми так багато часу проводимо в церкві, що не маємо часу на свою родину. Many families turn their backs on committed Christians. І дуже часто родини, власне, обертаються спиною до тих християн, які хочуть жити таким відданим Ісусові життям. And they blame it on you because you're always in church. І, власне, вони вас звинувачують в тому, що ви дуже багато часу проводите в церкві. We know in certain cultures it's a death sentence if you become a Christian. Death, they'll kill you. В деяких культурах, власне, людина зазнає смертної кари, якщо вона стає християнином. In some Muslim countries, if you become a Christian and you were a Muslim, your family rejects you and even will murder you. В деяких мусульманських країнах, якщо ви стаєте християнином, то ваша сім'я вас відкидає і вас можуть стратити. And sometimes a lot of pressure comes from our children. І дуже часто великий тиск на нас йде від наших дітей. They don't want to live a Christian life, so they say, "Oh, you're just a fanatic. I can't listen to you." Вони, якщо, наприклад, діти не хочуть жити християнським життям, то вони можуть вам казати, ви такий фанатичний, я не хочу з вами, я не хочу з тобою мати справу. And we need to be strong. І в таких ситуаціях нам треба бути сильними. And that's one of the reasons you joined the Knights of Columbus. І, власне, це одна з тих причин, через які ви приєдналися до спільноти лицарів Колумба. Because you have other men that support you in your commitment to the church. Тому що вас оточують інші чоловіки, які так само склали дали слово бути більше відданими церкві. You don't want to choose anything over Jesus Christ. Вам не потрібно ставити нічого вище від Ісуса Христа. So if we get pressure from our families, even from our wives, we need to be able to stand strong as Christians. І навіть якщо на вас тиснуть, чи ваші родини, чи дружини, треба триматися і бути сильними. You need to ask yourself the question, who would I choose over Jesus? І постійно треба задавати собі запитання, кого я поставлю на перше місце над Ісусом. So when you make a commitment to Jesus, you need to be ready for opposition against you.
Якщо ви приймаєте рішення йти за Христом, то ви мусите бути готові до спротиву з боку ваших рідних. See, Jesus is not a hypocrite. Ісус не є лицемір. No other religious leader requires what he requires of us. І жоден інший провідник релігійний не вимагає від нас того, чого вимагає Ісус. Jesus is the only one that makes this kind of request, that he's first. Лише Ісус просить від тих, які йдуть за Ним, власне, ставити Його завжди на перше місце. But Jesus has called us to be totally committed to him. Але Ісус нас просив, щоб завжди бути відданими Йому. We may be committed to the Knights of Columbus. Ми можемо багато часу присвячувати, власне, You could be committed to the men of St. Joseph. лицаря Колумбуса, або спільноті, наприклад, Святого Йосифа, про яку я говорю. But our first commitment is always Jesus Christ. Але на перше місце ми мусимо завжди ставити Ісуса Христа. And we never want to be confused about that. І ніколи це не може піддаватися жодним сумнівам. We're not serving a church building. Ми не служимо якійсь церковній будівлі. We're not even serving the priest. Ми не служимо священникові. We're serving Jesus Christ. Ми служимо Ісусові Христу. It's all about Jesus. Власне, все полягає в тому, щоб ставити Ісуса Христа на Jesus' friends turned their back on him also. Ісус Христос в своєму житті так само зазнав випадків, коли друзі оберталися до нього спиною. Judas betrayed him. Юда його зрадив. Thomas and Peter and others denied him. Тома, Петро відреклися від нього. Jesus' hardest days was when he was lonely. І Ісусові було дуже важко, власне, переживати таку самотність. His closest friends turned their backs on him. Його найближчі друзі від нього відвернулися. And you cannot follow Jesus І ви не можете йти за Христом, unless you're willing to be treated just like him. якщо ви не будете готові, щоб до вас відносилися так, як до нього. To be his disciple is to walk in his footsteps. Бути його учнем означає йти його слідами. That's including all the way to your death. І, власне, це потрібно робити ціле життя аж до самої смерті. Jesus says, if you need be, you must follow me all the way to the cross. І Ісус каже, якщо ви мене потребуєте, то ви маєте йти за мною, пройти за мною весь шлях аж до самого Христа. And when we talk about the cross in our lives, І коли ми говоримо про хрест в нашому житті, we're not talking about little inconveniences. That's not the cross. ми не говоримо про якісь там легкі незручності. Це зовсім не означає хрест. If your car breaks down and you have to take a bus to work, that's not the cross. Наприклад, якщо у вас ламається машина і ви мусите там поїхати автобусом, то це не хрест. Carrying the cross literally means a dead man walking. Нести хрест означає буквально dead man A walking. dead man walking. You're already dead. Означає буквально, що, власне, як людина йде як мертва на смерть. You've already been convicted, you've been condemned. Коли вас, власне, засуджують і прирікають на щось страшне. And you're on your way to your cross, your death. І ви, власне, йдете шляхом до вашого Христа і до вашої смерті. We need to be willing to carry our cross all the way to our own crucifixion. І ми маємо бути готовими нести свій хрест аж до самого моменту розп'яття. We need to be willing to die just like Jesus would die for us. І ми маємо бути готові до того, щоб померти так, як Христос помер за нас. And Jesus says, if that's what it takes, that's what you need to do. І Ісус нам каже, що говорить, що це означає, і каже, що ми це все-таки мусимо робити. Most of us won't be crucified for Jesus, Більшість з нас не будуть розп'ятими за Христа. but every one of us needs to be willing to be crucified for Jesus. Але кожен з нас має бути готовим піти на розп'яття заради Христа. And so many of us give so little to the one that gave us so much. І багато з нас так мало дають тому, хто так багато віддав заради нас. We live today in a day that's easy to believe in Jesus. Сьогодні ми живемо в такі дні, коли є легко вірити в Ісуса. If you get baptized, oh, you're going to go to heaven, no problem. Ви отримуєте хрещення і потім ви якби маєте потрапити в небо.
You can commit all the sins you want. You're going to go to heaven anyway. It's okay. Можна чинити будь-які гріхи, але все одно є думка, що все одно ви потрапите в небо. But the truth is, але правда в тому, between our conversion and our resurrection, але правда лежить власне між нашим наверненням і нашим воскресінням. there needs to be discipleship. І власне ми маємо бути учнями We Христа. need to be growing in our Christianity, Ми маємо зростати в нашому християнстві. maturing in our lives and our devotion, our commitment to Christ. І ми маємо ставати більш зрілими у відданості Христові. Jesus is not trying to sell you something. Христос не намагається нам щось продати. Jesus isn't like a salesman trying to make you committed. Oh, make a commitment to Jesus and it'll be okay. Христос не є якимось торгівцем, який щось намагається продати і переконати нас в тому, що нам це потрібно. He doesn't just tell us about the benefits and skip over all the obligations that are in the Bible. Він не говорить нам тільки про переваги такого шляху, а оминаючи говорити про якісь незручності. He says, I'm God and I want you to follow me. Він просто каже, що я є Богом і я хочу, щоб ви йшли за мною. And people are all going to hate you А люди будуть вас ненавидіти. and you might die. І ви можете померти. Want to join my church? Хочете приєднатися до моєї церкви? That's what it takes to be a follower of Jesus. І, власне, це і означає йти слідом за Ісусом. It costs to be a disciple. Власне, бути Ісусовим учнем коштує багато від нас. In the days when, if you were a Christian, they would take you off to Siberia, we understood this better. І в ті дні, коли бути християнами означало, що вас заберуть до Сибіру, люди тоді це краще розуміли. Today we can just go to church. It's free to go to church. Але сьогодні в наші дні просто ходити до церкви. So we have the ability to go to church without any real obligations on us. І ми маємо звичку просто ходити в церкву, не усвідомлюючи, що ми маємо якісь зобов'язання. And if you don't like this church, go to another church and listen to another priest tell you what you want to hear. Якщо, наприклад, вам не подобається ця церква, можете собі піти в іншу церкву і слухати іншого священника, який говорить речі, які вам більше подобаються. We can take the path of least resistance. І ми можемо обирати шлях найменшого опору. How many times and how many ways have we already quit on God? Як часто і в наскільки різних ситуаціях ми відходили від Бога. We need to be committed to not just the organization, but we need to be committed to Jesus Christ. І ми маємо бути відданими не просто якійсь спільноті, а власне самому Ісусові Христові. There's one organization that used to send out missionaries around the world. Є така організація, яка власне посилає місіонерів по всьому світу. And before you went on mission work, you were told to pack all of your belongings in a coffin. In a coffin. І перш ніж людина відправляється на місію, вона якби складає всі свої речі в труну. It was very clear what they were saying to you. І власне оцим жестом, цим вчинком дуже виразно показують місіонерові, що вони хочуть йому цим сказати. You're going to die. Що ви йдете на смерть. I'm going to talk about Jesus until I die, is what they're saying. This person is going to talk about Jesus until they die. Until that person dies. Okay. They make a commitment to it. Тобто ці місіонери, власне, ці люди, вони йдуть проповідувати про Ісуса Христа аж до самої своєї смерті. It might be a short while, it might be a long while, but they know it's going to happen. They will die serving the Lord. Їхній шлях може бути коротким або може бути довгим, але вони знають, що він веде до смерті. Before they went away, they would write a final letter to their families. І перше, що вони відправляються в цей шлях, вони пишуть такого прощального листа своїм родинам. They would give the letter to their pastor. Дають цього листа священникові, пасторові. Their pastor, and then it would be given to the family if that person would die. І потім цей лист передають, цей пастор передасть цей лист родинам, якщо ця особа, яка поїхала на місію, помре. Sometimes I think it would be a good idea for all of us to sit down and write a letter like that.
Іноді мені здається, що було б добре кожному з нас сісти і отак написати такого роду лист прощальний. Because you're going to die. Тому що всі ми колись помремо. You will die. All of us. Ми всі помремо. It may happen soon, it may happen later, Це може статися раніше або пізніше, but we all end up in that little box. але всі ми закінчимо в тій невеликій коробці. So don't waste your life. Тому не витрачайте намарно своє життя. Make your death count for something. Використовуйте своє життя так, щоб тобто, щоб воно вартувало, щоб його вартувало прожити. Don't quit on Jesus. Не відходьте від Ісуса Христа. Don't quit on your spouse. Не відходьте від своїх дружин. Don't quit on your children. Не кидайте своїх дітей. Don't quit on your church. Не відходьте від церкви. Don't quit on the opportunities God gives you to minister to others. Не уникайте можливостей, які Бог вам дає, щоб служити іншим. Do not quit. Не відходьте. Live your life in such a way that when you die, Живіть своє життя в такий спосіб, щоб коли ви помрете, at least your children will be proud, принаймні ваші діти гордилися вами, and your grandchildren will have something to talk about. а ваші внуки мали про що розповідати. There's something worse than dying. There's something? Worse than dying. Тобто смерть має певну цінність. And that is to waste your life. І вона якби вказує нам на те, щоб не марнувати своє життя. One woman in this mission group filled up her coffin. І, власне, одна жінка з цієї місіонерської групи, вона наповнила оцю труну своїми речами. And she went off on a mission trip, and she was only 20 years old. І вона поїхала на місію, їй було тільки 20 років. And here's the letter she wrote. І тут я наводжу фрази з її листа, який вона написала. It said, "Dear pastor, Дорогий пасторе, you should be only opening this letter in the event of my death. Ви можете відкрити цей лист лише в разі моєї смерті. When God calls you, you have no regrets. Коли Бог кличе вас, ви ні про що не шкодуєте. I tried to share my heart with you as much as possible. My heart? Okay. Я намагаюся поділитися з вами своїми пережиттями. My heart is for the nations. І я, власне, переживаю за народи. I wasn't called to a place. I wasn't called to a place, I was called to Him. Тобто мене не було покликано до якогось конкретного місця. Мене було покликано до Нього, до Бога. To obey Him was my objective. Для того, щоб підкорятися Його волі, виконуючи своє завдання. To suffer was expected. І переносити ті страждання, які від мене очікувалися. His glory, my reward. Його слава є моєю винагородою. His glory, my reward. Його слава є моєю винагородою. The missionary heart cares more for some things. The missionary heart cares more than some think wise. The missionary heart cares more than some think is wise. It's not wise to think, to care that much, is what he's saying. The missionary heart cares more than some think wise. Difficult. Could you Yes, read it. All right. Some people think it's not wise to care so much. Okay. Тобто серце місіонера дуже переживає за різних людей, за різні речі і більше, ніж будь-яка там пересічна людина це робить. Some people think we shouldn't risk so much, we should be safer. Багато людей думають, що ми би не мали так багато переживати за інших чи ризикувати своїм життям, просто жити в такий більш безпечний спосіб.
Missionaries dream more than some think is practical. Місіонери, власне, мріють про такі речі, які є, не зовсім є практичними. Missionaries think that all things are possible. Місіонери думають, що будь-які речі є можливі. I was not called to comfort or success. Мене було покликано не до поразки, а до успіху. I was called to obedience. Мене було покликано до покори. There is no joy outside of knowing Jesus. Поза пізнанням Ісуса Христа немає іншої радості. I leave you and my church in His care. Я залишаю вас і вашу церкву на Його опіку. It was signed Karen, age 20. І цей лист був підписаний Керін, 20 років. So, you're going to die, don't quit. Ви помрете, але не відходьте від Бога. People quit going to Mass. Багато людей перестають ходити на службу. They quit praying. Перестають молитися. They stop reading their Bibles. Перестають читати Біблію. Eventually they quit on Christ. І в якийсь момент вони просто відходять від Христа. And not one of those people are happy. І жодна з цих людей не є щасливою. And not one of those people are going to leave a legacy that's admirable. A legacy. І жодна з цих людей не отримає, в результаті нічого доброго не досягне. There's a Bible verse that says, count the cost before you build the building. І так само цей уривок, який ми читали, говорить про те, що треба підрахувати свої кошти, перш ніж будувати будинок. Jesus is saying, make a plan for your life. І Ісус каже, складіть план собі на своє життя. Sometimes we're overly committed to too many things. Дуже часто ми заангажовуємося в дуже багато різних речей. Saying it's better to do one or two things really well than try to do 12 things poorly. І насправді набагато краще зробити одну або дві речі справді добре, ніж 20 речей погано. Because Jesus doesn't want a percentage of your time. Тому що Христос каже, що 8%. He doesn't want a certain percentage of your time. Тому що Христос не хоче, щоб ми присвячували йому якісь певні відсотки нашого часу. He wants all of it. Він хоче весь наш час. He wants your entire life. Він хоче від нас ціле наше життя. No one makes this kind of request except Jesus. І ніхто, окрім Ісуса, не просить від нас такого. So don't go halfway and then quit. І тому не зупиняйтеся на півдороги і не відходьте від нього. In Luke it says, anyone who does not give up everything cannot be my disciple. І в уривку від Луки сказано, той, хто мені не віддає всього і не зрікається всього, він не може бути моїм учнем. A disciple is disciplined. І учень, власне, має бути дисциплінованим. Getting married is easy. Одружитися дуже легко. Staying married takes discipline. А залишатися одруженим вимагає дисципліни. Getting saved is easy. Getting Getting saved by Jesus is easy. Отримати спасіння від Ісуса дуже легко. Becoming sanctified is hard. Але ставати святим важко. Having babies is fun. Мати дітей, приємно, гарно. Raising them is hard work. А виховувати дітей – це справді складна робота. Jesus is not going to lie to us. Ісус не буде нас обманювати. He doesn't say, come to me and life is going to be easy. Він не каже, приходь до мене і твоє життя буде легким. There's a book in the New Testament called Galatians. І в Новому Завіті є книга «Послання до Галатів». I never knew much about the Galatian people. Я ніколи багато не знав, хто такі галати. They come from around Turkey. Це є місцевість, Галатія – це місцевість в Туреччині. And these people lived in an indefensible plain, a flat ground. І ці люди, вони жили на такій великій рівнині, фактично без жодних, без жодного природного захисту.
They had no natural fortifications to protect them. Вони не мали природних таких фортифікаційних споруд, які би їх захищали. But these people always held their ground. What? They always held their ground. They never got pushed back by the enemy. Але ці люди, вони завжди утримували цю свою територію, ворогам ніколи не вдавалося їх звідти відтіснити. One historian tells us how they did that. І, власне, є одна історія, яка описує, як вони це робили. They fought all of their wars differently than most people. Вони завжди воювали, тобто відстоювали свою територію по-іншому, ніж інші. When they would fight their battles, they would bring their wives and their children down to the battleground. Коли вони воювали, вони брали своїх дружин і дітей на битву. The husbands would kiss their wives and their children Чоловіки цілували своїх дружин і дітей. and say, Daddy is going to war now. І діти казали, мій тато зараз іде на війну. If Daddy loses, you're going to change your last name. Якщо тато програє, тоді ми змінимо своє прізвище. The girls will be given to the sons of the enemy. Тому що дочки будуть віддані синам ворогів. And I fear what they will do to you. And? I fear, I'm afraid of what they're going to do to you. І мені дуже страшно, якщо таке станеться. If he won, Але якщо мій тато виграє, his family would go home with him. тоді родина повернеться з ним додому. If he lost, someone else would take his family home. Якщо б він програв, тоді б хтось інший забрав його родину. But these men never lost a battle in hundreds of years. Але ці чоловіки ніколи не програли жодної битви впродовж сотень років. Because they fought differently. Тому що вони по-іншому боролися. When you fight for someone you love, Коли ви боретеся за когось, кого ви любите, when you fight for a kingdom you belong to, коли ви боретеся за царство, до якого ви належите, you just fight differently. ви боретеся по-іншому. Today we've replaced all that with video games. В наші дні ми дуже часто бавимося в якісь відеоігри. And the teenagers are fighting battles on a screen. No pay. Don't pay a price. Дітки грають, власне, такі ігрові битви на екрані. Men, the church is where we save women and children. Where? This is where we save the women and children in the church. Men. І, власне, церква – це є місце, де ми рятуємо наших жінок і дітей. We're called to fight demons. We are Called to fight demons. Ми покликані до боротьби зі злими духами. And we do not quit. І ми не можемо відійти. Now, I'm not looking to die myself. Я особисто I'm not looking to die. Я особисто не дуже прагну помирати. But if it comes, I want it to count for something. Але якщо цей момент настане, то я хочу, щоб він мав якийсь сенс. I want you men to be committed to Jesus. Я хочу, щоб чоловіки були віддані Ісусові. And committed to one another. І так само один одному. These are the men that are going to help you get to heaven. І це, власне, ваші колеги, які допоможуть вам прийти до неба. And we need to be prepared to fight for one another. І ми маємо бути готовими, щоб боротися один за одного. To help your brothers get to heaven with their families. І щоб допомагати своїм братам прийти до неба разом з їхніми сім'ями. That's what it means to be a Knight of Columbus or a Christian. І саме це означає бути рицарями Колумба чи християнами. Could we all stand for a minute? Можемо ми стати всі на хвилинку? Піднятися. I ask Jesus to bless us with a commitment to Him. Я хочу попросити Ісуса, щоб Він зіслав нас своє благословення, щоб ми були відданими Йому. Jesus, we want to be strong men. Ісусе, ми хочемо бути сильними чоловіками. We want to be dedicated to your life in us. Ми хочемо присвятити своє життя Тобі. We need your grace and your courage. Нам потрібна Твоя благодать і Твоя сила. Bless us as holy men of God. Благослови нас як святих чоловіків Божих. Teach us, Lord God, how to live a life totally dedicated to you.
Навчи нас, як прожити наше життя в повній відданості Тобі. And give us the grace to never quit. І дай нам ласку ніколи не відходити від Тебе. We ask all that in Jesus' name. І ми все просимо це в Твоє, Ісусе, ім'я. Amen? Амінь. Amen. Amen. Hallelujah. We're going to sit and take some questions if you want behind the desk. Якщо є якісь питання, то... Moving this out of the way. Ви просто голосно говорите, я буду перекладати. All right. I'd like to answer any questions that you might have. Прошу, кажіть просто голосніше. Ні, You can just голосно, right, sit there and talk. Yeah. Мусульман. Фанатизм чи віра в їхнього Бога? Як можна пояснити? Вони ж теж фанатично йдуть на смерть, зараз раді свого і діло, і так далі. He gives the example of Muslims. They were fanatic in giving their lives for their God. Amen. And we need to admire the Muslims that are willing to die for God. Ми, очевидно, можемо захоплюватися мусульманами, які готові вмирати за свого Бога. And they only worship a man, not a God. Але вони в цьому випадку служать людям, а не Богові. God, Jesus created Allah. Ісус створив Аллаха. He's only a prophet. Аллах є тільки пророком. We're the only religion that worships God himself. І це християнство – це єдина релігія, яка поклоняється самому Богові. And we should be more than willing to give our lives for God. І ми маємо бути більш ніж готовими віддати своє життя за Бога. But one of the things we see the difference between Muslims and Christians, Але те, в чому ми бачимо різницю між мусульманами і християнами, this is only true in the last 100 to 200 years, власне, такі випадки, вони відбуваються за останні там 200 років. that Muslims is run by men, dominated by men. Тому що мусульмани, вони в своїх діях підкоряються людській волі. Christianity is dominated by women. Yes. Numbers. Мається на увазі, що в мусульман більша тобто домінуючу позицію займають чоловіки, а в християнстві домінуючу позицію займають жінки. That's only true in the recent history. Але це стосується тільки недавньої історії. Every religion, Jews, Buddhists, Muslims, всі релігії, євреї, мусульмани і буддисти, more men go to church than women. в цих релігіях більше чоловіків ходить до церкви, ніж жінок. Protestants, Catholics, more women than men. А католики і протестанти більше жінок ходить до церкви, ніж And чоловіків. it's very hard for a man to be really willing to give his life up when it's mostly women around him. І, власне, дуже складно, щоб чоловіки були готові віддавати своє життя, якщо вони є в середовищі, де є більшість жінок. In the United States, if the news people want to say something bad about Catholics, they write bad things in the newspaper. No trouble. Якщо, наприклад, в Сполучених Штатах якісь репортери чи журналісти хочуть сказати щось погане про католиків, вони просто про це пишуть в газетах. Because they're not afraid of Catholics. Тому що вони католиків не бояться. They never write any bad things about Muslims. Але вони ніколи нічого поганого не пишуть про мусульман. Because they're afraid they'll get killed. Тому що вони бояться, що їх можуть вбити. Now, we shouldn't go around killing news people. No, we don't want to kill news people. Ми, очевидно, не будемо вбивати журналістів, які щось погане пишуть. But we should have such a manly church that people will not say bad things about us. Але ми мусимо мати церкву, в якій є багато чоловіків, щоб люди не боялися, тобто щоб люди не наважувалися погано говорити про нашу церкву. And that's why I'm really working a lot with Men of St. Joseph. І саме тому я багато працюю в організації Святого Йосифа. And I encourage you to even look into what we do as Men of St. Joseph. І я, власне, заохочую вас більше подумати про те, чим займається ця організація. The work of Knights of Columbus is wonderful work.
Але, власне, спільнота лицарів Колумба – це дуже сильна спільнота. But I think God wants більше, more. Але я думаю, що Бог хоче, щоб вона ставала численнішою. But do your work in Knights of Columbus well, and the church will grow. It'll get stronger. Якщо ви будете більше сил докладати, більше часу присвячувати, власне, своїй участі в цій спільноті, то церква буде ставати сильнішою. More questions? Ще інші питання? А чому наш Добродій не належить до організації лицарів Колумба? Why do you are not a member of Columbus, Knights of Columbus? I literally was never asked to join. Ну, насправді мене ніхто ніколи не запрошував приєднуватися до цієї організації. And, We invite you. I'd be happy. I would now, except I spend too much time doing other works. Очевидно, я би з радістю це зробив, але я присвячую багато часу іншій діяльності. I travel overseas over 100 days a year. Я понад 100 днів кожного року проводжу в подорожах по цілому світу. I'm involved in men's ministry in 11 countries. I've begun the Men of St. Joseph. Я, власне, задіяний в таке, в проповідування про служіння чоловіків в церкві в 11 країнах світу і проваджу ці організації Святого Йосифа. If I weren't involved in Men of St. Joseph, I would be part of the Knights of Якщо б я не Columbus. був задіяний в організації Святого Йосифа, то я, очевидно, був би лицарем Колумба. I admire the work of Knights of Columbus. Very good. І я захоплююся тим, що роблять лицарі So Колумба. it's the largest men's ministry in the Catholic Church. Адже це така найбільша організація, де чоловіки служать в католицькій церкві. But pretty soon, Men of St. Joseph will have 3 million. І дуже швидко організація Святого Йосифа досягне кількості членів 3 мільйони. Maybe not. Maybe not. Приблизно десь. Maybe not. No, but it's good. One more question. Yeah. Наскільки ви звернули на певну увагу, що ми є лицарі храму Різдва Пресвятої Богородиці під опікою Пресвятої Богородиці Сихи? Maybe you just put your attention that we are Knights of Columbus under protection of the Most Holy Mother of God of Sechim. So Sechim, this is the district of Lviv. Але ми не почули ні одного слова в наших гостях про Пресвяту Богородицю і про наших лицарів. But we haven't heard a word during your discourse about Holy Mother of God and her protection of our... Well, you'll hear more about St. Joseph than Mary from me. Ну, власне, ви більше почули про Святого Йосифа, ніж про Богородицю. My personal devotion. Богородицю – це головне. Звернути увагу. Тобто є лицарі Пресвятої Богородиці. But talking about Most Holy Virgin Mary is very important since the knights are like under her protection. Well, I wasn't speaking to the knights about the knights. Я не говорив про лицарів Колумба, тобто про саму організацію. My personal conversion experience was through Mary myself. Але моє особисте навернення, воно відбулося так само через Пресвяту Богородицю. So I have a devotion to Mary myself. Я маю велике почитання до Богородиці. It's good. No. If you're a Christian, if you're a Catholic, either Orthodox or Roman, you need a devotion to Mary. Якщо ви є чи православним, чи католиком, очевидно, що ви маєте велику набожність до Пресвятої Богородиці. Every doctor of the Catholic Church has had a very strong devotion to Mary. Всі вчителі католицької церкви мали велику набожність до Пресвятої Богородиці. Almost every pope had a great devotion to Mary. І майже кожен папа мав дуже велику набожність до Пресвятої Богородиці. So if the smartest men in the world had a devotion to Mary, we should have a devotion to Mary. Отже, якщо найрозумніший чоловік в світі має побожність до Пресвятої Богородиці, то ми так само маємо. Just makes sense. Ну, це якби логічно. Є ще бажаючі? Давай. Ну, ми дуже вдячні за таку змістовну глибоку. We are really very grateful for the lecture, very inspiring.
Okay, thank you. Ми вдячні, що ви свій час пожертвували для нас, годину часу для нас. And we are grateful that you dedicated an hour of your time to give a lecture to us. Ми справді роздумуємо, вирішили, певно, своїм життям щодо ближчої любові до Господа нашого Ісуса Христа. And we are in process of thinking, reflecting over our life in dedicating more our life to Jesus Christ. Ми спробуємо приєднати духовне із фізичним і з розумовим. And we try to combine spiritual approach and kind of charitable approach. Ось. Раді вас будемо ще зустрічати на наступні приїзди. And you are welcome to come again and to lecture again. Сьогодні перепрошуємо, що ми так, нас трохи вийшли не зовсім зручно, власне, так досліду. And we also apologize if there were some inconveniences in No meeting problem. you or something. No problem. Ось. Ну і хочемо свою подяку за того оплеск. And we'd like to applause to thank you for your effort. That's good. Very good. Ну, як Саня. Okay. Є ще що сказати бажання? Немає?